У Міністерстві фінансів США розповіли, коли кремлівська доповідь стане реальними санкціями для Росії. Голова відомства Стівен Мнучин повідомив, що нові обмеження запровадять, ймовірно, вже за кілька місяців. Стосуватимуться вони і осіб, зазначених у секретній частині доповіді. Її теж мають опублікувати. Посадовець роз'яснив, оприлюднений список поки що не є санкційним. Тож ділові стосунки для громадян США чи будь-яких інших країн з ними зараз не заборонені. У переліку, який Мінфін опублікував у ніч проти 30 січня, 210 осіб. Це олігархи зі статками понад мільярд доларів і вся владна верхівка Росії.